Добрий день. Сьогодні з вами директор дискотеки. Сьогодні огляд його оловоотсоса. Значить, купив собі електричний оловоотсос. Значить, 40 Вт має. 220 живлення. Користуюся вже рік. Не можна користатися як і паяльничком. Ну, можна користатися і непосередньо як оловоотсосом. Значить, дуже гарно видаляє олево. Коли ми розігріваємо, підставляємо до того місця, де нам треба це зробити. Зверху натискаємо кнопочку. І воно вакуумом його висмоктує. Потім беремо в інше місце раз і його видавили. Отак от він працює. Значить, що значить тут гарного? Вилка гарна. Длинний шнур. Тут у нас запобіжник від перегріву стоїть. Гарно розігрівається. Бистро. Значить, як все зробили, потім прижимаємо акуратно пальчиком. І все працює. Якщо він забився у вас, що просто? Нажимаємо вистріл. Тепер нажимаємо сюди, прижимаємо в оце місце. Прижимаємо викруткою. Цей механізм вилазить. Зараз я вам покажу, як він всередині. І так, всередині він виглядає таким чином. Значить, і тут в цьому місці на пластику вибирається олово. Його потрібно періодично вилучати відсіль, щоб гарно працювала система. Як насос, да, такий поршеньок двигається. Зворотня пружина і кнопочка. Значить, дуже все гарно продумано, гарна якість. Я користуюсь, як я говорю, вже давно ним. Покажу вам тут, що просто. Бачите, така ємкість. Зроблено все просто, нічому ламатись. Ну, для вас був огляд такого електричного оловоотсоса. Кому сподобався оловоотсос, ставте лайки. Кому сподобалось відео також. У кого є запитання, пишіть. А для вас був директор дискотеки.